По-перше, була можливість зібрати всіх безпосередньо підлеглих керівників регіональних центрів в областях на місцях, побачити відповідно їх, як вони можуть працювати в команді, як ми можемо взаємодіяти, чи можемо ми покладатися один на одного, що є дуже корисним. Я побачив якісь проблеми, які є там певні в команді, що на що треба звернути увагу, що необхідно змінити. Головне, що вони отримали нові знання та навички, тому що ми розуміємо, що це державні службовці. Більше того, деякі з них це колишні міліціонери, які фактично закінчили там Академію внутрішніх справ України, і в них така фундаментальна, але при цьому така доволі суворе навчання було, і воно дуже базове, і фактично як таковий менеджмент вони не вивчали, а в умовах реформи, яка відбувається в рамках нашої структури і перетворення всієї системи, є дуже важливим змінювати свій світогляд, тому мені дуже приємно, що завдяки цьому курсу семінарів ми зможемо якраз таки дати нашим керівникам на місцях ті знання, ті навички, які їм не вистачало, для того, щоб вони потім це могли передати вже своїм підлеглим і відповідно готувати команду до такого клієнтоорієнтованого і сервісоорієнтованого підходу при комунікації вже з громадянами, яким ми надаємо безпосередньо послуги. По-перше, як управляти людьми. Для мене цих знань бракувало дуже сильно. Найперше, з цього всього, що можна виділити, це мотивація, тобто як правильно мотивувати людей, це по-перше. По-друге, як обирати людей. По-третє, як правильно розставляти задачі і для яких людей які задачі краще розставляти. Я була одна із активістів реалізації цього проєкту, так, ми з ким домовлялися про цей проєкт, для того, щоб об'єднати наших менеджерів всіх, тобто регіональні сервісні центри і менеджери ГСЦ, щоб вони всі між собою були на одній хвилі. Вони мають ефективно розподіляти свій час. Вони мають виконувати свою роботу не просто на відчепись, я зробив, вони мають якісно підходити до виконання завдань, і вони мають бути мотивовані, і найголовніше, це просто топ of the top, вони мають вірити в реформу. В плануванні роботи, в роботі з колективом, в визначенні пріоритетів роботи, поставлені задач, контролю, аналітики. Я думаю, що це буде вже робитися в новій якійсь формі. Вже з висоти того, що я вже прослухав, то буде зовсім по-іншому моє ставлення до колективу. Будуть визначатись пріоритети, будуть до тих пріоритетів визначатись люди, які будуть виконувати. Ну, якщо я не помиляюся, майже рік, ну, може трошки менше, ми співпрацюємо по різним напрямкам, і завжди всі проекти, не було жодного разу такого, щоб нам сказали, там, ні, ми цим не будемо займатися. Тобто завжди розглядають, завжди допомагають, завжди консультують. Скажу навіть, що я вам фактично нам таку основну підтримку системно надали, тому що велика частина успіху там цієї реформи і подальшого впровадження якраз таки завдяки підтримці ЄОАМ.